Бить Вифлеєм і не знай про дивно чудо і чудес. Ангельський хор сповіщає, що милість йшла із небес. Ясно родився Месія, що грішний від смерті спасти. Радість славна подія, сумуєш, мій друже, лиш ти. Не стій же далеко від нього, і серце для Бога викри. Він правда, життя і дорога, він друг найдорожчий, святий. Сьогодні стоїть біля тебе, сьогодні у небо всі зве. Душею повірити треба, і все навкриги оживе. Спіши, милий друже, не гайся, прийди до Ісуса цю мить. У щирій молитві покайся, він серце твоїм буде жить. Амінь.